Мене звати Мар'яна Ласкава. Я народилася в Києві в сім'ї атеїстичній. Мені розповідали, що Бога немає. І я в це вірила, поки моя подружка в 16 років не розповіла мені про Бога. Я довго думала, і коли мені було 17 років, Господь мене закликав до себе, я прийняла його в своє серце, і він став моїм спасителем. Через 3 роки я познайомилася з місією «Слово життя», яка тільки приїхала в Україну. Вони приїхали, щоб почати молодіжне служіння. І тоді я з ними познайомилася, я була в першому таборі, і там Господь мене закликав до того, щоб все своє життя я присвятила для Нього. Для Його слави служила Йому серед молоді. Тому що я бачила, який вплив це було для мене, і я хотіла брати участь в такому самому для інших людей. І з того часу моє життя дуже щільно пов'язане з цією місією. І потім, трошки пізніше, Господь дав мені можливість співпрацювати з «Слово життя» як місіонерка. Вони запросили мене, директор запросив мене в місію як місіонерку, повного часу, служачи своєму народу, несучи Євангеліє своєму народу. Потім я навчалася в Біблійному інституті в Аргентині, повернулася і служу в своїй країні. Слово «місіонер» в моєму розумінні – це людина, посвячена на служіння Богу, там, де Господь закликає її. Мене Господь закликав до служіння моєму народу, і хоча я була дуже багато де, але Господь постійно вертає мене сюди і хоче, щоб я працювала з молоддю. 100% я розумію, що це Боже місце для мене. Господь дає дуже багато можливостей служити йому серед молоді України і інших країн. І я отримую величезне задоволення. Я дуже люблю своє життя. Незважаючи на те, що я приблизно вже 20 років на той момент служила в місії, і дійсно душеопіка – це майже 90% мого часу служіння. Але ж, колись до нас приїхав Вейн Вандервір, це директор програми душеопіки, і місіонерам нам проводив пару таких лекцій. І моє серце загорілося цією ідеєю, чому не взяти цей час, 3 роки, трошечки напруженого часу, але дуже корисно для покращення мого служіння. Тому що людина або служитель, що не розвивається, він не зростає. І я розумію, що мені потрібний розвиток. Був потрібний і зараз потрібний, і тому я поступила до семінарії. За 3 роки навчання в семінарії це для мене було як курси підвищення кваліфікації приблизно. Тобто не було таких мегакардинальних змін, тому що я вже служила і я знаходжусь в дуже схожому процесі. Але змінилося моє ставлення до базових речей в душеопіці. Я побачила величезну роль Бога, який діє в серці кожної людини. Я трошки відступила назад, я трошки більше зрозуміла величезну картину того, що Бог робить у серці людини. І тому це було дуже корисно. Я зараз навчаю інших наших працівників таким базам душеопіки, і я дуже радію, що в мене є така можливість навчати інших після цієї допомоги з семінарію. Це був дуже важкий, але дуже благословений час, який я дуже ціную в моєму житті. Я думаю, що на одному рівні з навчанням в мої спогади про семінарію завжди буде наша група. У нас була прекрасна група, яка дуже дружня. Ми маємо групу в Вайбері. І до сих пір постійно хтось щось виставляє, в кого ж там діти народжуються, в кого якісь служіння, в кого на пастора поставили. Ми всі там вітаємо з днем народження всіх. І ми дуже багато часу проводили разом, як група. І дівчатами окремо, і всією групою ми ділилися, ми молилися одне за одного. І тому, я думаю, що наша група – це було таке для мене величезне благословіння. Я просто дуже вдячна Богу за те, що Він подарував нам таку класну дружню групу. Я можу сказати, що величезний вплив на моє
подальше формування як душоопікуна – це був Вейн і Сюзі, їх родина. Тому що вони, ну, за їх віком, за їх досвідом, за їх служінням, це був як, ну, просто як скарб для мене – спілкуватися з ними, вчитися від них. Спілкуватися на такому рівні, на перервах. І Вейн був пов'язаний з служінням Слова Життя, і він весь час про це говорив на лекціях. І це теж такий зв'язок, він завжди на нас дивився, завжди казав, от, Слово Життя, там то і то є. І це такий, ну, як особливий такий зв'язок з ними був. Це в плані формування. В плані такої підтримки наша група зіграла дуже величезну роль. Ми спілкуємося до цього часу з дівчатами і взагалі є група. І це так, ну, це було просто такий теплий час завдяки нашій групі. Ми багато, реально багато спілкувалися групою і ходили кудись там, їли піцу. Ну, таке просто, що студенти роблять, так? І це було дуже цінно, тому що реально кожну сесію ми чекали, що ми зустрінемося вже. Я така людина, що не люблю зупинятися в своєму житті ніколи, я знову зараз вчуся. Тому я просто вважаю, що потрібний розвиток. Я бачу відміну служителів, які розвиваються весь час і які не розвиваються. Ну, не йдуть навчатися, не йдуть на якісь курси, нічого не проходять, нічого не навчають. Є різниця. І я її дуже так сильно бачу в тих людях, яких я знаю, не тільки в нашій місії, а взагалі, яких я знаю. Для мене зупинитися – це деградувати. Я не хочу цього. Я розумію, що кожного року приходять молоді люди до нас в місію, і це новий виклик для мене – вкладати в них. І якщо я буду весь час одне те саме, це щось буде не те, тому що вони змінюються. І мені потрібно теж зростати, щоб їх більше зрозуміти і щоб їм служити. Потрібно вчитися в КБС, я вважаю, для того, щоб закласти фундамент. Ми завжди про це говоримо, про інститут Слова Життя, що треба закласти фундамент. І я навіть думаю, що в Слово Життя треба першим чином іти, а потім в семінарію, тому що трошки різні школи з різним напрямком. Я рекомендувала б семінарію для бази, для служіння, набрати академічні знання, навички якісь, поспілкуватися з служителями. Це дуже важливо. Теж, якщо навіть людина з іншого, як я, з іншої місії, наприклад, так, це дуже важливо побачити інший навчальний заклад. Подивитися, як він працює, подивитися, які плюси, можливо, щось застосувати потім в себе в місії. От. Для спілкування з іншими людьми це теж дуже важливо, тому що тут ми зустрічаємо зовсім інших людей, наприклад, які я зустрічаю в місії тут. І це для мене велике, величезне благословіння, спілкування з людьми, бачити, як вони служать, як вони живуть, як вони навчають, як вони вчаться в групі з тобою. Це збагачення. Я знаходила час для навчання, тому що я хотіла. Я вважаю, що якщо людина хоче, вона знайде час для всього того, що вона хоче. І зараз я знову навчаюся на таких курсах, які вимагають дуже багато мого часу. Але якщо ти хочеш, ти знайдеш час. І тому мій графік дуже такий завантажений, дуже сильно. І це було важко, але це того було варте. Я розумію, що якщо воно варте, то треба трошки жертвувати. Може, трошки відпочинку, може, трошки якимось там друзями, чимось. Але взагалі на виході вже ти бачиш, що це було варте. Можливо, трошки там чогось ти не зробив, але коли ти вже тримаєш диплом, ти думаєш, вау, слава Богу, що я це все пройшов. Я продовжую навчання в душоопіці. Це такий є курс від американської місії або організації CCF, називається «Динаміка біблійних змін». Перший модуль йде 3 напружених місяці, робіт і так далі, він онлайн. А взагалі таких модулів десь 10, я думаю. Але вони розрізнені, і я не збираюся зупинятися. Слава Богу! Дякую! Дякую вам, дуже дякую за цей час.